за ці гроші можна купити 10 шкільних автобусів для наших діток і безпечно возити їх в цих складних погодних умовах у школу з одного села в інше село. На ці гроші можна збудувати будинок для престарілих. На ці гроші можна купити кілька маршруток для будь-якого міста і організувати соціальні перевезення. За ці гроші можна вилікувати десятки, сотні людей від страшних хвороб. Проте ні, вчергове, Вадим Рабінович і такі, як він, орендують літаки і летять в інші європейські країни скуштувати каву з булочкою, з рогаликом там, насолоджуються своїм життям. У нас третє питання. Скажіть, будь ласка, а звідки ці гроші? Ще раз наголошую, за декларацією, ця людина є одним з найбідніших депутатів Верховної Ради.